наші глядачі, ми щиро вдячні вам за те, що ви подивилися, занурилися в історію, пройшли кроками через Марку, з Маркою від становлення нашої української державності і до сьогодення. Адже поштова марка – це не просто поштова мініатюра, а це ще символ державності. Чи не так? Правильно. Зараз кажуть, що коли нема поштової марки, то нема і держави. Але Україна у цьому навіть випередила багато інших держав. І ми бачимо і перші українські марки української держави, і останні новітньої України. І тому, коли ви захочете бачити самі марки, не тільки нас побачити, приходьте до музею і ви побачите багато-багато цікавого. Дійсно, ці марки люб'язно надав нам наш гість, колекціонер, архітектор, збирач, етнограф Костянтин Ігорович. І саме ці марки будуть представлені у нас на виставці. Після карантину, після закінчення, ми вас запрошуємо, чекаємо, і ви можете оглянути ці марки, про які ми з вами розповідаємо. Я дещо додав. Архітектором був мій батько, а це його марки. І тому можна сказати, це мій батько надав ці марки до музею. Дякуємо, адже музей – це не тільки музей, де можна подивитися, можна поглянути, можна зберігати, а також згадати тих, хто нам дав дуже багато таких гарних миттєвостей життя, як ваш батько. Дякуємо.